організація політичної партії саме особисто має внести цей внесок, так там не зазначено, то це означає, що ви, приймаючи це рішення, цей протокол, свідомо і навмисно порушували законодавство. Оскільки такої вимоги до політичної партії, як внести гроші особисто через власний рахунок, немає в цьому законі, а ви його вигадали, придумали, нав'язали і перешкоджаєте здійснювати політичні партії, виборчий процес. Цікава перемога. Адміністративний суд Черкаської області, розглянувши наш позов, визнав, що відмова в реєстрації кандидатів у депутати незаконна. Наразі політичні партії стикаються з дискримінацією в окремих виборчих комісіях, якщо місцевий осередок партії зареєстрований без статусу юридичної особи, вони не можуть сплатити грошову заставу із власного рахунку, тож їм відмовляють в реєстрації. На жаль, деякі судді не побачили у цьому дискримінації, але не в нашому випадку. Дивіться судову баталію в цьому відео. Хочу лише додати, що громадяни України мають право голосувати за будь-яку партію, і держава має забезпечити це право. Тож будь-яка сумнівна відмова – ознака політичної корупції і перешкоджання законному виборчому процесу. А тому реакція має бути не лише з боку суду, а й правоохоронних органів. Представники відповідача, запитання, саме запитання будуть до представників відповідача за результатами відповідей? Так, ваше чесно, є питання. Представник, скажіть, будь ласка, уточніть, в чому саме, на вашу думку, є нерівність у тому, що одна організація може бути, як юрособа до вас вимоги виставляються, якісь інші, чим ви це можете так обґрунтувати? Шановний суд, справа в тому, що, на жаль, я не буду цим користуватися, але, на жаль, сама постанова, на яку посилається в даному випадку представник відповідача, вона не містить обґрунтування, що саме ми порушили, а лише посилання на статтю закону. А самого обґрунтування немає. Тож я можу сказати, що ви самі не обґрунтували, чому ви не зареєстрували наших кандидатів. Але є, крім постанови, є протокол, в якому більш-менш докладно викладена думка сторони відповідача стосовно того, чому ми не подали всі необхідні документи для здійснення реєстрації. І там, на думку Територіальної виборчої комісії, зазначено, що сплата цього внеску має бути лише особиста. Лише тільки наша організація або організація вищого рівня може сплатити цей гарантійний внесок. Більш ніхто. І крім того, не те, щоб більш ніхто, а навіть представник цієї організації або вищого рівня не може це внести. Це може внести лише організація. Так само зазначено в їх протоколі. Тож, оскільки політична партія, середок політичної партії, Радикальна партія Олега Ляшка, не зареєстрований як юридична особа, то він не має відповідного банківського рахунку, з якого можна здійснити такий платіж. А якщо немає банківського рахунку, то так чи інакше ми маємо необхідність звернутися до іншої організації, яка передбачена законом вищого рівня, для того, аби здійснити такий платіж. Але і організація вищого рівня нашої структури партійної, і це відповідно до закону, тобто повністю відповідає закону, не є юридичною особою і також не має відповідного банківського рахунку. Тож відповідач вважає, що оскільки жодна із організацій нижньої ланки партійної організації не має статусу юридичної особи, а єдина організація, яка має статус юридичної особи, це політична партія, не є суб'єктом політичного процесу на місцевих виборах, то вони вважають, що ми не можемо внести цей платіж жодним чином, а отже не маємо права висувати кандидатів і приймати участь у виборчих переговорах. Ще запитання будуть? Так, ваша честь. Скажіть, будь ласка, ви у своїй позовній заяві вказуєте до того, що
наше рішення, значить, цитую, порушило принцип рівності виборчого права. Так. А чому саме? Чому саме? Принцип рівності виборчого права в даному випадку порушений тим, що на думку Смілянської територіальної виборчої комісії до виборів допускаються лише політичні осередки партій, які зареєстровані як юридична особа і можуть із власного банківського рахунку сплатити гарантійний внесок. А інші? А інші? Так. Ще буде запитання? Так, ваша честь. Прошу. Ви можете назвати конкретно у нашому рішенні, наш протоколі, де ми такого роду думку висловлюємо? Так, можу. Де це можу? Будь ласка. Будь ласка. Ви пишете, що статтею 14 закону про політичні партії встановлено, що політична партія, місцева організація, яка в основному порядку набула статусу юридичної особи, відкриває рахунки в банківських установах виключно в національній валюті. Так. Далі пишете про те, що таким чином організація висуває виборчих кандидатів в депутати в райони, інші передбачені статутом зареєстрованого порядку закону про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, громадських формувань. Відповідно, оплата грошової застави проводиться від імені організації, політичної партії або іншого утворення, яке передбачено статутом партії за рахунок виборчої комісії. Так. Так. Тут десь є упереджене ставлення до якихось інших політичних організацій чи як. Це пряма вимога виборчого кодексу. Так, я вам підкреслюю, що в цьому протоколі є певний перелік політичних партій, які ви розглядали. Тих з них, які були зареєстровані як юридична особа осередки місцеві, отримали реєстрацію, відповідно почали виборчі перегони. А ті політичні партії, які не були зареєстровані як юридична особа, ви відмовили у реєстрації їх кандидатів. Тож я вважаю, що це і є прикладом вашої сегрегації. Зрозуміло, Віктор? Так. Чи буде запитання? Так, ваша честь. Прошу. Знову ж таки, вертаємося до вашої позовної заяви. Ви у своїй позовній заяві вказуєте на те, що наша постанова, наше рішення, порушило гарантії реалізації виборчих прав громадян України. Тобто не вашої окремої партії, а саме громадян. В чому саме? Назвіть. Так. В чому саме? Я вважаю, що Конституція і законодавство України передбачає, що кожен громадянин України має право обрати якості свого кандидата і відповідного депутата будь-яку особу, яка відповідно до закону має право висунути себе кандидатом у відповідний депутат. А враховуючи, що дане рішення фактично унеможливило можливість людині обрати того кандидата, за якого вона хоче проголосувати, то це означає, що порушено саме право виборця в даному випадку. Оскільки він би хотів проголосувати за радикальну партію Олега Ляшка, а її у списку немає, тобто здійснити він це не може, ви його обмежили. Скажіть, будь ласка, то наше обмеження, на вашу думку, це наші якісь особисті інтереси, гілі вказівка, як це? Я вважаю, що оскільки в законодавстві, а саме в статті 255, якщо я не помиляюся, вибачаюся, що стосується грошового, 225, не зазначено, що організація політичної партії саме особисто має внести цей внесок, так там не зазначено, то це означає, що ви, приймаючи це рішення, цей протокол, свідомо і навмисно порушували законодавство, оскільки такої вимоги до політичної партії, як внести гроші особисто через власний рахунок, немає в цьому законі, а ви його вигадали, придумали, нав'язали і перешкоджаєте здійснювати політичні партії, виборчий процес. Я вже звертаюся до суду. Я вважаю, що сьогодні в суді ми повноцінно ретельно все вивчили і встановили всі обставини, які необхідні суду для прийняття рішення. Єдине, про що ми, можливо, не звернули достатньо уваги, це на глобальні обставини, загальні обставини, які є в державі.
Держава Україна гарантує кожному громадянину право бути обраним під час виборів, право подати відповідні документи і гарантує громадянам України, що вони можуть вільно проголосувати. В даному випадку сьогодні суд побачив, що завдяки невірному тлумаченню територіальної виборчої комісії діючого законодавства це право громадян України і політичних партій порушується. Порушується, оскільки вони вважають, що можуть приймати участь лише суб'єкти виборчого процесу, які є юридичними особами, а всі інші не можуть приймати участь. Вони свавільно, незаконно, безпідставно обмежують права і політичних партій, і громадян України. І при цьому не відповідають на питання, звідки вони взяли такі умовозаключення. Як вони їх там побачили, оскільки в статті чітко зазначено, що має сплатити організація або організація вищого рівня. І немає слова виключно, оскільки це може бути не організація, а представник організації. Це може бути інше якісь цивільно-правові виникнути зобов'язання, за яких заплатив платником буде інша особа, але на доручення або іншим чином іншого суб'єкту. Тож в даному випадку ми не кажемо, що політична партія за нас заплатила. Ми уповноважили партію, попросили партію заплатити, оскільки лише в них є відповідний розрахунковий рахунок, з якого можна здійснити такий платіж, щоб потім представники територіальної виборчої комісії не казали, що в платіжному дорученні записано представник організації, а не організація. Чи що ще? Ми визначили, що єдиним суб'єктом, яким є вищестоящою організацією для нашої територіальної організації партії, є саме політична партія. І тож я вважаю, що зараз обов'язок суду встановити ці обставини і визначитися із справедливістю. Тобто не лише приймати до уваги форми і як записаний закон, а вважати ще вище стати для цього і побачити, чи порушуються політичні права громадян України і учасників виборчого процесу, чи не порушуються таким своєрідним рішенням територіальної виборчої комісії. Я вважаю, що на це питання відповідь очевидна. Якщо політична, знана політична партія, в якої є багато виборців, не може зареєструвати своїх кандидатів, то це є порушенням їх політичних прав. А вже як це порушення відбувалося, то суд може встановити, що це порушення відбулося внаслідок невірного, свавільного тлумачення вимог законодавства, оскільки жодних вимог до платіжного доручення закон не висуває, немає ні інструкції, ні якоїсь іншого документу, в якому зазначено, хто має бути платником, як має бути зазначено призначення платежу і всі інші реквізити. Такого документа немає. Написано документ, який підтверджує сплату за цих грошей. Документ такий є. Ми з'ясували, що комісія його вірно його трактувала, зрозуміла, хто заплатив і саме за що, але вирішили, що вони або не вирішили, а їх попросили зробити так, аби політрадикальна партія Олега Ляшка не прийняла участі в виборах в цьому регіоні. То ми вважаємо, що суд має сьогодні постановити справедливе рішення і дозволити громадянам України голосувати за того, за кого вони хочуть. Дякую. Позов Черкаської територіальної організації політична партія Радикальна партія Олега Ляшка задовольнити повністю. Визнати протиправно і скасувати постанову Смілянської міської територіальної виборчої комісії Черкаського району Черкаської області від 25.09.2020 номер 7 про відмову реєстрації кандидатів у депутати Смілянської міської ради, включення до переліку кандидатів у депутати від Черкаської територіальної організації політична партія Радикальна партія Олега Ляшка. Зобов'язати Смілянську міську територіальну виборчу комісію Черкаського району Черкаської області прийняти рішення про реєстрацію кандидатів у депутати Смілянської міської ради Черкаського району Черкаської області на перших місцевих виборах 25 жовтня 2020 року, включені до переліку кандидатів депутатів від Черкаської територіальної організації політичної партії Радикальна